Організували активний відпочинок та навчання для 3,5 тисяч дітей чотирьох громад Чернігівщини, створили на базі чотирьох шкіл в цих громадах креативні простори в приміщеннях бібліотек, а ще тренінговий центр для вчителів – «Коло Teachers Hub». Все це результати другого етапу проєкту «Коло Клабс 2.0». Всі, завдяки кому це сталося, зібралися, щоб підсумувати, що вдалося зробити і в якому напрямку рухатися далі. А також оголосити про офіційне відкриття саме тренінгового центру, створеного для підготовки та професійного розвитку вчителів. Для того, щоб його створити, вся наша команда працювала майже рік. Працювала дуже плідно і в тісній співпраці з управлінням освіти міста Чернігів, з чудовою командою, яка сьогодні також тут присутня, і, звичайно, з міською радою. Ми надзвичайно вдячні вам, колеги, за це партнерство. Я думаю, що цей зразок тренінгового центру, який створено на базі Центру професійного розвитку педагогічних працівників, це така краща практика, про яку ми будемо розповідати в Україні. Ідея проводити другий етап «Коло Клабс» виникла ще в 2022 році під час реалізації першого, коли на базі шкіл міста були організовані клуби активного відпочинку. І понад 6 тисяч дітей змогли перезавантажитися і відновитися, отримали психологічну підтримку та основи громадянської освіти. Вже восени 2022-го провели перші тренінги для вчителів і запланували створення постійного тренінгового центру. Попередній тренінговий центр, звісно, він був не такий сучасний, не такий технологічний. Він знаходився, був сформований на базі 19-ї школи. 19-та школа дуже сильно постраждала внаслідок обстрілів. Тому для нас було важливо якомога швидше відновити тренінговий центр. І не просто відновити, а зробити його більш комфортним, більш сучасним, більш технологічним для вчителів. І у 2023-му розпочався «Коло Клабс 2.0» в новому форматі. Організація активностей в чотирьох школах міста, створення креативних медіахабів, а також тренінгового центру. Роботу над його проєктуванням розпочали влітку 2023-го. І менш ніж за рік педагоги міста отримали новий суперсучасний простір. Такий простір, те, що мені повідомили, те, що ми спілкувалися щойно, є там не в кожному обласному центрі, а якщо бути більш точним, то немає в інших обласних центрів. Мені дуже приємно, що Чернігів має зараз найкращий такий простір. Наша спільна відповідальність, управління освіти, громада міста, адміністрації школи, те, щоб тут було багато важливих, цікавих, корисних заходів для чернігівців, я думаю, що вони можуть бути і загальноукраїнського рівня, і щоб вони принесли користь. Я дякую, що наші вчителі, наші батьки, наші діти мають такий гарний, якісний, сучасний простір. Партнери з міжнародної організації FinChurchAid високо оцінили реалізацію проєкта. Ми бачимо, що простір «Коло Teachers Hub» є унікальним майданчиком для вчителів, де вони можуть обмінюватися знаннями, ідеями та професійно розвиватися. Кожен крок, який ми тут робимо разом, не лише реформує наші школи, але й формує майбутнє наших дітей, нашої громади і нашої країни. Все це стало можливим завдяки ефективній співпраці місцевої влади з міжнародними та всеукраїнськими громадськими організаціями. Учасники, партнери та донори проєкту сподіваються, що приклад чернігівського «Коло Клабс» буде поширюватися і реалізовуватися не лише в інших громадах області, а й в інших регіонах.